отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet. Вітаю всіх, хто з нами на п'ятому. Відстежує події цієї неділі, 14 січня. Головне станом на 15 годину. У часі новин. Від сходу і до півдня. Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний разом із начальником Генштабу Сергієм Шапталою обговорили ситуацію із командуванням бригад, які виконують бойові завдання на Донеччині, Херсонщині та Запоріжжі. Залужний та Шаптала кілька днів були у зонах відповідальності оперативно-стратегічних угруповань військ Таврія та Одеса. Разом із командувачем військово-морських сил Олексієм Неїжпапою з'ясували також ситуацію у Чорному морі. Напередодні наші захисники завдали 11 авіаударів по місцях зосередження московитів та їхній техніці. Водночас окупанти не полишають спроби точити Авдіївку, де наші захисники відбили два десятки атак. Збройні сили України стримують росіян на Мар'їнському напрямку. Тут відбили майже два десятки атак. Загалом учора відбулося понад 60 бойових зіткнень. Про це звітує Генштаб. На Куп'янському напрямку українські захисники відбили 4 атаки ворога. На Лиманському напрямку нашими захисниками відбито 4 атаки окупантів. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили 2 атаки. На Шахтарському напрямку сили оборони відбили 4 атаки противника. На Запорізькому напрямку українські захисники відбили 2 атаки окупантів. А на Херсонському напрямку сили оборони надалі продовжують заходи із розширення плацдарму. Незважаючи на значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Протягом минулої доби противник здійснив 5 безуспішних штурмових дій на позиції українських захисників. Збройні сили України ліквідували вже 370 тисяч окупантів. Про це повідомляє Генштаб. Завчора знищили 840 ворогів. На металобрухт перетворили 10 танків та понад 3 десятки броньованих машин. Також 19 артилерійських систем. Знищили Збройні сили України і 2 засоби протиповітряної оборони ворога, збили 13 безпілотників та майже десяток крилатих ракет. Спопелили сили оборони 35 автомобілів ворога та 8 одиниць спеціальної техніки росіян. Масштабний блекаут у російському Ростові-на-Дону. 6 районів міста надвечір суботи залишилися без світла. Тамтешні енергетики заявляють, що причиною знеструмлення буцімто є технічне порушення у високовольтних мережах. Через відсутність електрики в оселях московитів зникли тепло та вода. У місті запровадили графік тимчасових відключень. Близько півночі електропостачання відновили. Там неначе петарди. Так коментують місцеві мешканці нічну пожежу у тимчасово окупованому Севастополі. Попередньо спалахнула будівля поблизу Стрілецької бухти. Відео оприлюднили самовидці. Красиво буде. Так, виходить, за Антошкиним домом. Бачиш петарди такі? Так не горять, так. Да. Таке відчуття, що там петарди лежали, може, не знаю. На вулиці. Може, доіграли, знаєш, як люблять. Рятувальники потрапили під російський обстріл у Станіславі на Херсонщині. Сталося це під час гасіння пожежі, а загорілося через попередню російську атаку. Четверо рятувальників зазнали контузії та закритих черепно-мозкових травм. Ціна буде за високою. Джо Байден укотре закликав республіканців не блокувати допомогу Україні. Президент США наголосив, якщо конгресмени не ухвалять пакет військової підтримки Києва, згодом їм доведеться заплатити куди більше. Байден зауважив, що готовий до серйозних змін у міграційній політиці. Республіканська партія вимагає посилення південного кордону Сполучених Штатів та внесення змін у міграційну політику. І саме через це вони блокують допомогу Україні. Білий Дім пропонує надати найбільший фінансовий пакет у понад 60 мільярдів доларів США.
Я підштовхував моїх колег-республіканців, відколи став президентом. Я вважаю, що нам потрібно серйозно змінити правила щодо кордону. Я наполягав на цьому і готовий запровадити суттєві зміни у ситуацію на кордоні. Переговори тривають останні 5 тижнів. Я сподіваюся, що ми досягнемо згоди. Якщо мої колеги-республіканці не фінансуватимуть Україну, їм доведеться дуже багато заплатити. Польща та Балтія наступні, якщо Росія переможе. Кандидатка у президенти США від республіканської партії Ніккі Гелі закликала негайно надати військову допомогу Україні. Гелі наголошує, що підтримка України може запобігти війні більшого масштабу. Якщо Україна програє, Росія розпочне агресію проти країн НАТО. І тоді Штатам доведеться взяти участь у військовому протистоянні з Російською Федерацією. Кандидатка наголосила, що надаватиме військову допомогу Україні, якщо стане президенткою. Росія сказала, що коли вона захопить Україну, наступними будуть Польща та країни Балтії. Це країни НАТО, які залучать Америку до війни. Йдеться про запобігання війні, і завжди йшлося. Тому ми повинні надати Україні техніку та боєприпаси, необхідні для перемоги. Росія вже сягнула дна, і ми це знаємо. Про українську формулу миру в Давосі. У Швейцарії розпочалася 4-та зустріч, на якій обговорять шлях завершення російсько-української війни. Участь беруть делегації із 81 країни та представники міжнародних організацій. Серед пунктів формули миру, запропонованої Україною, виведення російських військ, відновлення справедливості, екологічна безпека, недопущення ескалації та повторення війни. Також у Давосі обговорюватимуть формат глобального саміту миру. Попередні зустрічі радників глав держав відбулися у Копенгагені, Джидді та на Мальті. Розглядали перші 5 пунктів формули миру – ядерну, продовольчу та енергетичну безпеку, звільнення ув'язнених і депортованих, зокрема і повернення українських дітей, відновлення територіальної цілісності та суверенітету України. PepsiCo не хоче говорити про війну в Україні. Глобальна коаліція громадських організацій Be4Ukraine закидає компанії те, що вона намагається уникнути у своїй рекламі теми російської агресії. Восени під час пошуку нової піар-агенції в Україні PepsiCo висунула низку вимог до рекламодавців. Заборонили у власній промоції згадки про війну, бойові дії, агресію, військовослужбовців, ЗСУ, підтримку України або української армії і загалом усі моменти, які створюють, цитата, «відчуття небезпеки». Кінець цитати. PepsiCo – одна із найбільших ключових компаній у світі. Вона виробляє такі відомі напої, як Pepsi, 7-Up, Mirinda, чіпси, Lay's. Також PepsiCo належить марка соків Sandoro. Продукцію PepsiCo досі можна побачити на полицях магазинів Ерефії. За даними Національного агентства із питань запобігання корупції, у 2022 році компанія сплатила до російського бюджету еквівалент у 115 мільйонів доларів податків. Вриватися у третю штурмову закликали захисники в Черкасах. 4 штурмовики приїхали до міста у межах проєкту «Двіж» розповісти про реалії війни та заохотити чоловіків іти служити до 3-ї штурмової бригади. Але попередили, потрапити до підрозділу можна лише після відбору та навчання, яке не кожен може пройти. Яна Лемаренко продовжить. Шрам, Ладушек, Крава та Мрак переймають увагу залу. Бійці 3-ї штурмової приїхали до Черкаси з проєктом «Двіж» розповісти про реалії війни та відшукати охочих вриватися до їхнього підрозділу. Яку я можу дати пораду? Вривайтесь в 3-ю, буде інтересно. Боєць Шрам на війні від 15-го року. Тоді прийшов служити до полку «Азов», нині у 3-й штурмовій. Каже, виклики, які долають військові задля захисту українців, майже завжди на межі життя. Вагнера, десантура. Було весело. З потерями, звісно, з невозвратними потерями. Но оттуда я для себя вынес пару вещей. Если ствол закипает, бери ствол 300-го. Да не раздумывай, на это нету времени. Если ты поебал РПС-ку с аптечкой, то на
находись недалеко с кем-нибудь, то есть будь в паре, потому что случается. Если ты чувствуешь, что вы тянете бой, и кенты тебя подбуривают сбоку, что давайте, давай, конем их погнали туда, то двигайтесь. Шрам каже, бойові дії не припиняються ніколи. Окупанти постійно наступають і зовсім не закінчуються. Робота штурмовиків – проривати оборону ворога та повертати захоплені українські території. Умови дуже важкі, але, каже Шрам, його запал не зменшився за роки служби. Ненависть. Мою душу греє ненависть. Я кожне утро просипаюсь і просипаюсь з мислю, що ненавижу. І це дає мені толчок. То есть я открываю глаза, я знаю, что у меня есть четкая цель, и у меня есть определенная работа, которую мне надо проделать для достижения этой цели. Військові жартують та розповідають про свою роботу з посмішкою. Голосно лаються лише коли ведучий ставить питання про мобілізацію. В підрозділ дуже треба люди. Якщо ви самі не оберете свій підрозділ зараз, то вас будуть пхати в ті дірки, яких не вистачає у Збройних сил. Але потрапити до третьої штурмової зможе не кожен, каже боєць із позивним «Мрак». Він новобранець і ще жодного разу не був на лінії вогню. Лише щоб потрапити до бригади, пройшов серйозний вишкіл. Багато з претендентів не змогли. Із 100 чоловік нас залишалось 25. Рішення піти на захист своєї батьківщини було у мене одразу під час повномасштабного вторгнення, але шанс саме вступити до цього бойового підрозділу у мене випав півроку тому. Моя мотивація була – це звільнити рідну землю від окупантів, захищати всіх, хто буде за моєю спиною. Черкасці запитували військових про умови служби, ліквідації окупантів та допомогу з тилу від цивільних. Військові цивільним подякували, щоправда, не всім. Під час війни скільки там на мільярд гривень чи доларів? Півтора мільярда доларів? Гривень. Отак, нажився. І він досі просто ходить на цій землі, а не штурмує якусь посадку, там, не знаю, не знімає якусь АЗМ-ку з собою. От щось таке йому треба. Глядачі у захваті від виступу та знайомства. Кожну важливу тезу супроводжували гучними оплесками. А у фіналі під час благодійного аукціону затято боролися за гільзи з підписами бійців. Ми чекали, коли буде двіж в Черкасах. І, не думаючи, просто прийшли сюди, знаєте, мова ж не про гільзи, ми ж не гільзи прийшли сюди вигравати, а хотіли просто допомогти Збройним силам України. Допомогти і підтримати хлопців. Хто не може воювати, той має допомагати. Іншого виходу немає. Або йти воювати, або максимально включатися в війну, допомагати. У третій штурмовій чекають на охочих бити ворога та гнати його геть. А в кого сумніви, запрошують на тиждень штурмовика, де допоможуть прокачати цивільного на тренуваннях. Кажуть, покинути можна на будь-якому етапі, бо лише вмотивованих чекають у бригаді. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, «5 канал». Кожна одиниця техніки важлива. На запорізькому напрямку ремонтним бригадам доводиться працювати у притул до передових позицій. Адже від справності бронемашин, легкових та вантажних армійських автівок залежить боєздатність підрозділів. Знімальна група 5-го відвідала підрозділи бригади Нацгвардії «Червона Калина». Як вони працюють, бачив Денис Розенков. Механіки ремонтного підрозділу бригади Нацгвардії «Червона Калина» виводять із боксу відремонтований М-113. На відновлення цього американського бронетранспортера знадобилася доба. Лагодили понівечену механіку. Не відкривався задній бок. Цього мають такі колеса. Жорсткого графіку роботи у механіків немає. Вони розуміють, що кожна одиниця техніки, яка потрапляє до їхніх рук, має бути відновлена у найкоротший термін. Смотря що, якщо мотор, дивлячись, що по мотору, може бути таке, що повністю треба мотор знімати, можливо, він непригодний потім буде. Це довше. Поки знайти мотор, привезти, зняти цей, витягнути новий, поставити, все підключити, перепровірити. Це може бути дня 3. Якщо дуже сильно спішиш, буває таке, що машина надалась прямо в час і вже працюєш, поки не зробиш. Працювати доводиться, як кажуть, 24/7, в день і вночі.
попри погодні умови. Робота, ну зараз вдарили морози, маємо дуже багато проблем з гусеничною технікою. Так само відновлюємо техніку після обстрілів. Всі розуміють, що на даний момент техніка вирішує важливу роль в ході цієї війни. І ні одна одиниця не має простоювати, тому що це невиконане завдання. Зараз головна біда – низька температура. На морозі навіть багнюка перетворюється на суцільний бетон. Не витримують металеві траки бронетехніки. Щоб дістатися кожного вузла транспорту, його необхідно спочатку розморозити. Зараз земля затвердіває дуже сильно і відбивати навіть не виходить. А от кипяточком саме те. 14-та штурмова бригада НГУ «Червона Калина» зараз веде бої на запорізькому напрямку. Тож механікам доводиться працювати майже поблизу передової. Технік Микола показує мікроавтобус, який хлопці переробили на мобільну станцію технічного обслуговування. Це у нас різьба на різний інструмент. Теж використовується для ремонту різної техніки. Для складніших робіт обладнали спеціальний причіп. У ньому навіть є станки для виготовлення деталей у польових умовах. За головного тут Павло з Вінниці. Хлопець у мирному житті працював інженером металообробки, а від першого дня повномасштабного вторгнення служить у ремонтній роті. Це все під себе робилося, все це і купили на металоломі, відшкрябали, зробили, ну, станок зробили, щоб працював. Оце все вже на ньому виточили, зробили такі. Ну, це все, в принципі. Як стверджують у бригаді, такі пересувні ремонтні пункти вкрай необхідні, бо дозволяють економити дорогоцінний час. Адже техніка на нулі може знадобитися будь-якої хвилини. Ситуація, вона складна. Чим? Тому що ворог почав дуже активно використовувати FPV-дрони. І взагалі дуже активно використовує як і тактичні дрони, так і дрони-камікадзе. Наші бійці тримають оборону, не здають позиції і намагаються максимально знищувати ворога. Денис Розенко, Дмитро Дубіна, Запорізька область, 5 канал. Понад 300 пар в'язаних рукавиць за 9 місяців. Незряча волонтерка з Луцька допомагає українським військовим. Частину рукавиць Валентина Мазурик вже передала на передову, решту готує до відправки в різні підрозділи. Жінка почала допомагати українським захисникам від 2014-го, попри те, що нічого не бачить. З волонтеркою познайомилися журналісти 5-го. Ці підуть хлопцям, які з нашої територіальної оборони пішли на схід. Вже з ними домовилися, частину піде їм, а частину піде 14-й бригаді. Валентина Мазурик розкладає рукавиці по коробках. За майже 10 років роботи вона зв'язала понад 3300 пар. Дизайн придумала сама. Дехто думає, що це рукавиці, ой, то ж пальці будуть мерзнути. Це робочі рукавиці. І хлопці їх ще використовують, якщо дуже великий мороз, їх є перчатки, то вони наверх наложують, тоді вже точно вже тепло. Вони захищають від мозолі, це ж треба снаряд взяти чи ще щось, голими руками не візьмеш, бо зразу будуть мозолі. Нитки приносять волонтери та небайдужі містяни, а сортувати за кольорами допомагають соціальні працівники. Її диван став робочим місцем, усе лежить чітко на своїх місцях, аби нічого не переплутати. Уся робота лише на дотик. Пальцями відчуваю це раз, потім знаю, скільки має бути петель. Наприклад, якщо задумаюся, я пройду там 5 рядків чи скільки, а потім перерахувала, а тут одної бракує або одна лишня. Тоді вертаюся назад, поки не знайду помилку. Пані Валентина намагається в'язати щодня. Каже, хлопцям на передовій важко, тож сидіти, склавши руки, не може. Мені здається, що волонтерський рух трошки не такий, як треба. Багато байдужих людей, не дуже хто хоче допомагати, а хлопцям дуже треба допомога. Вони повинні відчувати допомогу нашу увагу. Свої вироби для українських воїнів жінка передає через волонтерів, які їздять на передову. Володимир Усанов цю коробку рукавичок повезе бійцям у Дружківку, Костянтинівку та Краматорськ. Такі речі постійно є потреба. Крім того, хлопці потребують і хімічні грілки, які от в такі рукавички вставляються, і вони дуже допоміжні, дуже на часі
коли щоб кінцівки руки, ноги не замерзали. Вони, звісно, дуже раді і підбадьорені тою турботою і нашою присутністю, бо вони бачать, що вони не залишені сам на сам. Окрім рукавиць, волонтерка планує зв'язати і шкарпетки для військових. Єдине, чого бракує – ниток для їх виготовлення. Тому пані Валентина охоче прийматиме їх від усіх, хто забажає допомогти. Євгенія Алдошина, Олег Ткачук, Луцьк, «5 канал». До Харківського екопарку повернулися мешканці Мадагаскару – котячі лемури. Півтора десятка цих екзотичних тварин вивезли з-під ворожих обстрілів на початку вторгнення. Майже два роки вони перебували в евакуації. До екопарку їх повернули після часткового відновлення пошкодженого вольєра. Зараз непосидючі пухнастики обживають свою домівку наново і звикають до гучних вибухів, які останнім часом у Харкові почастішили. Оксана Нечепаренко розповість більше. На гостину до котячих лемурів знімальна група «5 каналу» прийшла із зоокіпером Артемом Котляром. На початку повномасштабного вторгнення він допомагав годувати тварин. Животні, звісно, дуже сильно стресували і потрібно було, так сказати, чим по можливості, тобто, спокоїти, поговорити, як би, покормити. Майже два роки лемури перебували в евакуації на Полтавщині. Додому повернулися, коли частково відновили їхній пошкоджений обстрілами вольєр. Непосидючі та цікаві до всього, лемури доволі швидко пішли на контакт зі знімальною групою, купували штатив, відеокамери та перервали інтерв'ю. Обратіть увагу, як вам прийшли. Привіт, другий палець. Хорошо познайомитись. Та без смачних подарунків швидко втратили інтерес до гостей. Потоваришувати з лемурами доволі просто, достатньо мати жменьку родзинок. Та погашення для дітей. Любі заступниця директора екопарку Світлана Вишневецька часто гостя в лемурнику, добре знається на характері та звичках пухнастих непосид. Тут матріархат, що матушка скаже, те й буде. Навіть сама маленька дівчинка має більше прав, ніж зрослий самець. Лемури кат або котячі лемури родом із Мадагаскару. В схожості з кішкою їм додають грайлива поведінка та мокрий ніс, а ще дивне муркотіння. Спілкуючись поміж собою, лемури кати також тріскочуть та рохкають. Про небезпеку попереджають гучними криками. Ой-ой-ой, півуня! Останнім часом почастішали обстріли Харкова з боку Росії. Ці вибухи чути і в екопарку. Тож лемури виробили власну стратегію порятунку. Коли їм страшно, вони забиваються всі наверх, туди на кришу. І вони, якщо стріляються рядишком, ми ж тут 25 кілометрів від границі. І вони хочуть просто кудись сховатися. В іншому розклад лемурів звичайний. Пухнастики прокидають. Кидаються рано вранці, їдять двічі на день. На сніданок морков та капусту. За обідом смакують бананами та яблуками. Побачити лемурів відвідувачі екопарку поки що не зможуть. Через значні пошкодження лемурника у екопарку досі важко створити безпечні умови для спілкування людей та тварин. Оксана Нечепаренко, Антон Віжас, Харківська область, 5 канал. Більше про події цієї неділі вже у наступних випусках «Часу новин», ну а далі традиційно пропонуємо згадати хронологію цілого тижня, що минає. Журналісти «5-го» ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши QR-код чи за номером картки. 10 гривень чи 5 тисяч – будь-яка сума має значення. Разом переможемо!